Ось ми з вами зараз стоїмо там, де буде стояти дитячий комплекс, а з цього боку ось буде проходити алея. Вона простягається 450 метрів у довжину і 3,5 метри в ширину. На ній будуть розміщені 20 лавочок і також буде світодіодне освітлення. Раніше тут вже була колись алея, тут був асфальт, було освітлення, були лавочки, але з часом зникли. Гойдалка без самих гойдалок, гірка чобіток, який уже років із 30, розбиті доріжки. Лавок освітлення та контейнерів для сміття немає. Так змалювали мешканці Таромського один зі скверів неподалік центрального проспекту. Місць відпочинку і так мало, та й ті, які є, не в кращому стані, розповідає автор двох проєктів Богдан Липа. У нас, можливо, там асфальтування доріг роблять, там освітлення. Але що стосується благоустрою, то до цього доходить дуже мало або взагалі не доходить. Я вважаю, що якщо є одне культурне місце, то тут можна і далі розбудовувати, можна зробити взагалі ось тут центр. А чому б ні? Це також розвиток інфраструктури певний, розвиток туризму внутрішнього. Бо у нас є, наприклад, поруч Ясне, поруч Карнаухівка, які достатньо часто приїжджають саме в Таромське. За тиждень проекти Богдана зібрали близько 150 голосів кожен. Чи потрібна мешканцям оновлена рекреаційна зона, дізнавалися на місці. Хороші були качелі на цепях. Їх би встановити не мішало би. Люди, як і люди. Дітвора сюди. Діти, так, звісно, тут гуляли, каталися. Сюди теж багато дітей приходять, і що вони тільки на горки катаються, а так би і на качелях. Тут багато людей. Да, тут по вечорам багато. Тут якщо зробити, да, такі для маленьких дітей, щоб... А так, місце є, і карусель можна було поставити. А так ходять в школу, так? Да? В основному в школу тільки ходять. Звичайно, звичайно. Діти сюди біжать, і мами з дітками тут катаються. Коли б не зробили, щоб не зробили, його обов'язково поламають. Обов'язково потрібно, тому що діти ростуть, діти народжуються, їм треба віддихати. Нічого не вистачає. Все видно наяву. Аби перемогти, розповідає Богдан, треба бути у першій вісімці. Щоб підтримати проекти Богдана, є ще трохи більше 2 тижнів. Номери 278 та 299. Кирило Бережний, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.